Посеред білого дня і на очах ошелешених свідків. Вбивство, що вражає своєю зухвалістю, сталося в Одесі. Відомого активіста, ветерана АТО Віталія Олешка на прізвисько Сармат у притул розстріляли на порозі його власного готелю. Кілером виявився, і це просто шокує, теж учасник бойових дій на Сході. Поліцейським навіть вдалося вирухувати ймовірного замовника розправи. Слідчі вважають, прибрати Олешка задумав відомий дніпровський бізнесмен. Активіст начебто став на заваді у його справах. Только что застрелили с армата. Выстрелом в спину из двухствольной винтовки. У меня на глазах, можно сказать. І знову Одещина. Свавілля тутешніх чиновників сягнуло просто неймовірних висот. Заступник керівника внутрішньої безпеки адміністрації морських портів, колишній правоохоронець, влаштував на подвір'ї власного будинку сафарі на людину. Та ще й не просто так, а під прицілами кількох відеокамер. На цих моторошних кадрах видно, як чиновник із садистською насолодою ганяє свою жертву, попутно розстрілюючи. Неймовірно, але після десятків кульових поранень і кількох годин тортур чоловік вижив. Самого істочника агресії я не вспомню, возможно, какая-то фраза сказанная, какое-то слово, возможно, какой-то упомянутый человек, этому были причиной. Но я потерял сознание и очнулся уже на улице перед вот этим предбанником дома. Похизуватися зухвальством не бракує бажаючих і у столиці. Тут розігрався справжній гостросюжетний бойовик. Просто на ходу бандити вкрали з машини 300 тисяч гривень. І так само просто, ніби граючись, втекли на сірому «Фольксвагені». Вирахували їх завдяки камерам спостереження. Під час затримання бандити ще й відстрілювалися, погрожували підірвати гранату і наїхали машиною на поліцейського. Гроші таки і справді застилають людям очі. На жаль, злочинами заради ось таких хрустких купюр вже нікого не здивуєш. Та й що говорити про дорослих, які йдуть на грабунок, коли заради наживи за зброю хапаються навіть діти. Ви тільки послухайте, у Харкові троє підлітків, двом з яких лише 13 років, погрожуючи ножем продавчині, пограбували хлібний кіоск. Спрацювали діти злагоджено, наче заправська банда. І найстрашніше, що це був уже не перший їхній злочин. У неї як би відвлекли, зрозуміло діло. Ну, у нас просто ж, як би, ж, таки дві двері. І, ну, молодці, звісно, мозги, діти, мозги. Якщо їх не навчили, то самі вони, звісно, дуже продумані. А українські спецслужби у рік собаки розкрилися з іншого, невідомого широкому загалу боку. Правоохоронці проявили неабиякі режисерські таланти та акторські здібності. 29 травня просто таки ошелешили новиною – вбили відомого російського журналіста Аркадія Бабченка. У Києві стріляли в чоловіка. Від поранень він помер у кареті швидкої. Загиблий був ведучим одного з телеканалів. Дільничні проводять поквартирні обходи, а оперативники вилучають відео з камер спостереження та відеореєстраторів. Фото скривавленого тіла Аркадія Бабченка тоді миттю облетіло увесь світ. А потім ще добу тримали інтригу, доки друзі та колеги застреленого буквально обливалися слізьми від страшної втрати. І ось просто феєричний фінал. Бабченко воскреснув. Його смерть інсценували начебто для того, щоб попередити справжнє вбивство. А це наймоторошніша подія року. Батька та сина з Харкова зріднила не лише одна кров у жилах, а й спільна жорстока розправа. Слів не підібрати, бо це було навіть не звіряче убивство, а якась диявольська страта. Чоловіки запросили у гості випадкового знайомого. А коли дізналися, що той екс-міліціонер, вирішили не просто його прикінчити, а розчленувати і приготувати у якості головної страви на вечерю. Їли канібали не самі. Кілька днів вони пригощали людським м'ясом своїх знайомих. Бульйон потім хто варив? Бульйон не варив, а м'ясо витягнуло. Чиє м'ясо? Ну, чиє м'ясо? Його. Чиє його? Да, швидше. Женіне м'ясо. А потім ви що зробили? Я його не їв. Хто їв?
Одного куска стошнило. Батяня, Юра, этот бомжик, в общем, с основной все съел. А Юра бомжик знал, что он ест? Что ты машешь головой? Я не знал. А от справжнє звірство у прямому сенсі цього слова влаштував керівник Одеського зоопарку. Лише подивіться на цей новорічний ролик. Директор у ролі свині проганяє попередній символ року за допомогою бейсбольної бити, ножів і дробовика. Але користувачі соцмереж такого креативу не оцінили. І після шквалу критики моторошний кліп видалили. Але хіба можна таке забути? Праздник жизни на землю пришел, обретете все, вы под свиньи, все вам без остатка раздарю.